Вітаю, до вашої уваги новини. У студії працює Марія Котенко. Сьогодні о 9:30 біля старої нафтобази на автошляху М-19 на території Горішньо-Вогненської сільської ради Чортківського району відбудеться акція протесту «Ні розпродажу України», розповів новинам голова цієї сільської ради Борис Гевко. За його словами, учасники акції вимагатимуть відкликати обидва законопроєкти номер 2178 та номер 2178.10, оскільки, за словами протестувальників, такі законопроєкти сприяють знищенню малого та середнього фермера. Організовує акцію громадська спілка «Всеукраїнська аграрна рада». Поблизу селища Дружба 52-річний водій автомобіля ВАЗ скоїв наїзд на 55-річну жительку села Надлужжя Тривовлянського району. Це сталося учора о 18:30, розповів новинам оперативний черговий управління цивільного захисту населення облдержадміністрації Василь Трач. За його словами, із черепно-мозковою травмою жінку доставили у Тривовлянську центральну лікарню. Сьогодні о 14-й годині волонтери громадської організації «Схід та Захід Єдині» та парафіянки церкви святого священномученика Йосафата готуватимуть домашні страви для добровольців, які перебувають на сході України, розповіла волонтерка Марія Шестопалка. За її словами, допомагатимуть студенти Галицького коледжу та медуніверситету. Якщо Бог дасть здоров'я, то ми повинні зробити до 50 відер масово вареники. В основному вареники – морква, буряк по-корейськи, бо нам треба то переробити. Решту не маємо капусти, не маємо чого. Ми грузимо на політи, і в нас є Христина Фетіса, вона завідує тою відправкою, і по всій передовій. Ми не перебираємо тим чи не тим. В основному ми все посилаємо ближче на нульовку. То буде Попасна, то буде Сєвєродонецьк. 29 жовтня почали робити голубці і вареники. За 10 днів волонтери здійснили 5 відправок продукції. Саме 140 відер вареників, 80 відер голубців, 60 відер корейської моркви та домашніх заготовок, розповіла Марія Шестопалка. Цього року міжнародний кінофорум «Кінохвиля» «Фільмвейв» у Тернополі вперше пройде за участі іноземних режисерів, продюсерів, сценаристів та операторів, в тому числі з кіностудії Голлівуду Сполучених Штатів Америки. Про це на прес-конференції повідомив засновник «Кінохвилі» у Тернополі Леонід Бицюра. У нас буде презентовано проект «Від України до Голлівуду». Це велика робота компанії «Fresh Production» спільно з Держкіно, де проведено дослідження в ролі українців, формування взагалі кіновиробництва американського, в першу чергу Голлівуду. Хочу сказати, що це, напевно, буде для нас великим відкриттям, для більшої кількості глядачів, що виходець, власне, з Тернопільщини, Люба Кеска, в свій час в Голлівуді, в компанії MGM, займала позицію першого старшого віце-президента, власне, компанії MGM. І це одна з передових кінокомпаній Голлівуду. У нас буде присутній член команди лауреата премії «Оскар». Це також американець, але українського походження Євген Мамок. Кінофорум проходитиме з 13 до 15 листопада у двох кінотеатрах Тернополя – в Українському домі «Перемога» та «Сінема Сіті». Триватиме щодня з 9 до 23 години. Про це розповів програмний директор 4-го міжнародного кінофоруму «Кінохвиля» Юрій Матевощук. За його словами, під час фестивалю показуватимуть стрічки, які вийшли у прокат цього року, та прем'єри фільмів. Ті стрічки, які мають до Тернополя безпосередній стосунок, це як найперше «Фокстері Макс» та «Іловайс 2014», де знімаються тернопільські актори. Також тернопільські стрічки – це окремий комплекс. Це, зокрема, і те, що знімало КП «Кіно Дністер», це стрічки Макса Мельника. Фільм-пакет, який був презентований на минулорічному фестивалі, і прем'єрний показ фільму «One Life». Тобто це буде прем'єра якраз, власне, на 4-му кінофестивалі.
За словами Леоніда Біцюри, міжнародний кінофорум у Тернополі відбувається вчетверте. Цьогоріч на його проведення витратили 600 тисяч гривень. 200 тисяч – з міського бюджету Тернополя, ще 200 виділили з фонду Державного агентства з питань кіно і таку ж саму суму дали спонсори та меценати. Такими були новини цього файного ранку. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.